шана. Почуття поваги, що ґрунтується на визнанні великих чеснот, суспільної ваги або позитивних якостей чого кого-небудь. Пошана – шанобливе ставлення до когось, чогось. Зовнішній вияв почуття поваги до кого чого-небудь – почесті. Розмовне – рідко, те саме, що частування. Хто із вас того не знає, вам тлумач розповідає. Юрій Кнорозов. Його пам'ятають і надзвичайно шанують у Мексиці і Гватемалі. Він випередив найавторитетніших британських та американських вчених, які були змушені визнати хибність своїх багаторічних наукових пошуків. Проте на батьківщині майже забули про одного з найбільших геніїв ХХ століття, який розшифрував писемність давніх майя і в житті якого були дві головні пристрасті – наука і коти. Юрій Валентинович Кнорозов з'явився на світ 19 листопада 1922 року у селищі Південне під Харковом. Закінчив 7 класів залізничної школи номер 46 і робітничий факультет при Харківському медичному інституті. 1939 року вступив на історичний факультет Харківського університету. Коли нацистська Німеччина напала на Радянський Союз, Юрія відправили на будівництво оборонних споруд на Чернігівщині. У вересні 41-го року він опинився в оточенні, але зумів дістатися Південного, де й прожив півтора роки в окупації. У лютому 43-го, коли радянські війська ненадовго звільнили Південне, Юрій з матір'ю зміг виїхати та навіть трохи здобути вищу освіту за фахом історика, доки наступної весни його не мобілізували. До кінця війни Кнорозов служив телефоністом 158-го артилерійського полку. На фронт не потрапив за станом здоров'я через дистрофію. Після демобілізації Кнорозов повернувся до здобуття вищої історичної освіти. Досліджував шаманські практики Середньої Азії, брав участь у етнографічних експедиціях, вивчав давньоєгипетську та японську мови. Мешкав у студентському гуртожитку, кожного місяця витрачав стипендію на придбання книг, після чого позичав у друзів і знайомих на їжу. Харчувався майже винятково хлібом і водою, але ані трохи цим не переймався. Одного разу Кнорозов прочитав статтю німецького вченого Пауля Шельхаца «Дешифрування писемності майя. Нерозв'язана проблема». Після цього він полишив дослідження шаманських практик, аби спростувати точку зору Шельхаса. Те, що створене одним людським розумом, не може бути розгадане іншим, був певен Кнорозов. Але вступити до аспірантури йому не дали, оскільки під час війни він та його родичі мешкали на окупованій території. Кнорозов влаштувався молодшим науковим співробітником Державного музею етнографії народів Радянського Союзу у Ленінграді. Жити довелося у кімнаті у приміщенні самого музею. Паралельно з музейною роботою Юрій працював над розшифруванням писемності майя. Юрій Кнорозов поступово дійшов висновку, що кожен знак майя позначає не окремий звук і не ціле слово, а лишень склад. Він розробив цілий ієрогліфічний каталог, куди увійшли 540 знаків писемності майя та їхнє тлумачення. Як згадує Кнорозов, я виявив, що у майя були і писемність, і армія, і адміністративний апарат, а це означає, у них була держава. А в Енгельса сказано, що майя досягли лише стану варварства. Спробуй у 1955 році скажи що-небудь проти Енгельса. Часи були ще сталінські. Одразу оголосять контрою. Не лише тебе, але й керівника дисертації. Як бути? Мій куратор, Толстов, знайшов блискучий вихід з майже безнадійної ситуації. Енгельс не володів усіма джерелами з історії майя. Тому Кнорозов не спростовує його, а робить внесок у розвиток марксизму. 29 березня 1955 року в Інституті етнографії АНСРСР Юрій Кнорозов захищав кандидатську дисертацію на тему повідомлення про справи в Юкатані «Дієго де Ланде як історично-етнографічне джерело». Захист тривав всього 3,5 хвилини. Після обговорення здобувачеві одразу присудили ступінь не кандидата, а доктора історичних наук. Це була наукова сенсація, про яку швидко дізналися за кордоном. Провідний британський майяніст Джон Ерік Томпсон назвав метод дешифрування Кнорозова марксистською диверсією, не науковою вигадкою. Багато вчених не могли збагнути, яким чином молодий і нікому невідомий дослідник –
який ніколи не бував на американському континенті, зумів здійснити те, що нікому не вдавалося протягом 4 століть. Але поступово саме метод Кнорозова визнали майяністи у цілому світі. Результати своїх досліджень Юрій Кнорозов, окрім дисертації, виклав у 2 монографіях – «Писемність індіанців майя» та «Ієрогліфічні рукописи майя». Він став лауреатом державної премії. Методи Кнорозова донині використовуються у спробах дешифрування писемності острова Пасхи, Ронго-Ронго та долини Інду – харабське письмо. Але за межі Радянського Союзу вченого не випускали. Зарубіжні колеги не розуміли, чому він не відвідує міжнародні наукові конгреси, конференції та симпозіуми. Та згодом розібралися в особливостях організації радянської науки і за можливості самі приїжджали до Кнорозова у Ленінград. Зміни настали тільки за доби перебудови. 1990 року на запрошення президента Гватемали Марко Вінісіо Сересо Аревали вчений нарешті відвідав цю країну і на власні очі побачив руїни стародавніх міст майя. Відомо, що Кнорозов обожнював котів, свою кішку Асю він завжди вписував співавторкою власних наукових праць і дуже ображався, коли видавці викреслювали її ім'я з публікації. До самої смерті Юрій Кнорозов прожив зі своїми котами у ленінградській квартирі, яку отримав після здобуття докторського ступеня. Геніального українського вченого не стало 30 березня 1999 року. 23 березня 2012 року у мексиканському Канкуні йому відкрили пам'ятник. Пам'ятник видатному українському вченому.